зараз я хочу запросити на цю сцену прекрасного актора, одного з найвідоміших акторів Голлівуду, який зіграв у більше ніж 600 кінофільмах. І, мабуть, його навіть не треба вам представляти, ви знаєте його, бо в багатьох фільмах, серіалах, в яких він знімався. Я прошу вийти на цю сцену, це номінант на Оскар, на Золотий глобус, на безліч інших нагород. Ерік Робертс сьогодні з нами, привітайте його, будь ласка. Ерік Робертс в Одесі. First of all, I owe everyone here an enormous apology. I am unshaved and I'm in blue jeans because I left a movie set where I'm playing a man who's unshaved in blue jeans. I humbly apologize. I'm not beautiful for you tonight. Перш за все, пані та панове, я маю перед вами вибачитися, за те, що я не голений, за те, що я прийшов в блакитних джинсах, але маю вас переконати, що це все заради ролі. Я зараз граю роль неголеного чоловіка в блакитних джинсах, тому перепрошую за це. Longevity is the hardest thing to establish in films. It's what we all hope for, and it's what only a very small portion of us ever achieve. The woman tonight has achieved it over and over and over again. And when I was called, I was asked if I could give a Lifetime Achievement Award. I said, but I don't know her movies. And they said, no, but you love actors, and you will love her. So when I met her tonight, I asked her to pronounce her last name for me. And she said, no, you call me Ada. So tonight, I would like to present, excuse me. Please wait. One second. I'm supposed to wait. Excuse me. No problems. Правдоподібність – це, власне, все, що ми, як актори, намагаємося досягти. Ми хочемо досягти цієї правдоподібності для нашого глядача. І тільки дуже невеликій частині акторів, невеликій кількості акторів вдається досягати цього на екрані. Акторка, яку я хочу зараз сюди запросити на сцену, їй завжди вдавалося досягати цієї правдоподібності. І, власне, коли мені зателефонували і сказали, що й мене запрошують для того, щоб сьогодні нагородити її нагородою за її заслуги, за її ролі, я сказав, я ж ніколи не бачив її фільми. Я познайомився з нею сьогодні і попросив її сказати, як правильно звучить її прізвище. І вона мені сказала, ні-ні-ні, я вам не скажу, як звучить моє прізвище, ви просто можете називати мене Ада. Ми підготували шикарний відеоролик до цієї події, але ми його зараз з задоволенням подивимося. Ада Миколаївна почекає, і пан Ерік так само почекає. Давайте подивимося на прекрасних людей, на прекрасний відеоролик, який ми підготували до цієї прекрасної події. Увага на екран, друзі! Ада Миколаївна, почекайте, дайте нам насолодитися. Рідні мої, ви уявити собі не можете, що я відчуваю. Тому що, коли мені було 2 місяці, від народження мене привезли в Одесу.
І 4 роки, найкращих років життя моїх батьків і мої, бо я тут їла гусячі шкварки і була щаслива, товста і дуже гарнюсінька, пройшли саме в Одесі. А потім почалася війна. Це в 37-му народилася, в 41-му почалася війна. То моє дитинство опалене страшною війною. Ой, я жила, довго жила, бо мені через 3 дні вже буде 81 рік. І знову війна. І знову ми говоримо про хлопчика, який мені син, про Сінцова, і про тих хлопчиків, яких так багато зараз на війні. Ми говоримо про тих матерів, які не дочекаються свого сина, а я за своє довге життя знаю, що таке поховати свого сина. Я багато що знаю, ми багато що знаємо. Але в нас вистачає сил, наснаги, доброти, милосердя для того, щоб творити, для того, щоб збиратися на такі урочисті збори, для того, щоб жити. Як говорив Антон Павлович Чехов, «Они уходят от нас, один ушел совсем, совсем навсегда. Мы останемся одни, чтобы начать нашу жизнь снова. Надо жить, надо жить. Тож нам треба жити, боротися. І я бажаю успіху і щастя фестивалю. Дякую. Дякую. А дорогу це вам. Ви бачите? І ми бажаємо вам щастя, успіху і довгих років життя. Абсолютно. В руках пані Ади Золотий Дюк. Пан Роберт його вручив за значний внесок в розвиток кінематографії. Це Золотий Дюк. Це прекрасна нагорода Ані Миколаївні Роговцевій. Я хочу порушити вже такий, знаєш, такий серйоз фестивалю і сказати. За моє життя було багато чоловіків, але подобалося мені дуже мало. Ерік мені подобався так, що я вмирала. Бачите, мрії збуваються саме на Одеському міжнародному кінофестивалі. Ерік Робертс, Ада Роговцева. Ваші оплески, пані Адо. Містер Ерік. Дякуємо, Ерік Робертсон. Дякую, містер Робертсон. Дякую дуже.